Уже 21 рік медична клініка на колесах Міжнародного благодійного фонду «Дар життя» їздить усією Україною. Щороку лікарі у клініці надають безкоштовну медичну і стоматологічну допомогу тисячам українців, переважно дітям. Цей фонд розпочав роботу як медична клініка на колесах у 1992 році. Завдяки підтримці місійного товариства «Думки про віру» Євангельського лютеранського синоду та нині покійного директора Степана Дудяка. Уможливили цю програму допомоги в Україні. Діти, які зазнали впливу ядерної катастрофи в Чорнобилі, були першими, хто отримав лікування. Протягом усього часу існування американського дива на колесах 200 тисяч українських дітей та дорослих отримали допомогу медичної клініки на колесах. And it has, of course, expanded to helping large families. Тепер ми розрослися до того, що ми допомагаємо багатодітним сім'ям. People who are handicapped, children especially. Діти, які мають якісь там відхилення. Last year we went to a prison, a boys' prison. Минулого року ми відвідали хлопчачу в'язницю. And we also will go to we'll go to that prison again this year. І цього року ми також її відвідаємо. And we've also been in the gypsy villages. Також ми були в циганському таборі. Near the Carpathians. Біля Карпат. So we open our doors to people of all religions, of all walks of life, mostly children. Двері нашої клініки відкриті для всіх дітей, для всіх людей будь-якої релігії. Клініка працює у місті Тернополі, але щороку з квітня по листопад вона подорожує по всій Україні. Потенційні місця виїздів – це інтернати, спеціальні навчальні заклади, села та містечка. Саме тут надається безкоштовна медична та стоматологічна допомога найбільш нужденним людям. А це професійний огляд та діагностика, навчальна інформація, вітаміни та інші медикаменти. Пацієнти із серйозними станами направляються у відповідні спеціалізовані медичні установи. Про специфіку цієї роботи нам розповіла Лариса Чорна, головний лікар клініки на колесах. Але ми оглядаємо повністю дитину і стараємося охопити все, і робимо додаткові методи обстеження – лабораторні або інструментальні. Починаючи від антропометричних даних, тобто оцінюємо фізичний розвиток дитини, і закінчуючи лабораторними обстеженнями. Виставляємо діагноз, даємо рекомендації детальні, що треба робити, які медикаменти, як саме, як довго приймати, або видаємо ці медикаменти, бо в нас вони є, наприклад, вітаміни, або препарати, які, ну, якщо в дитини є анемія, так, ми робимо, зробили аналізи, бачимо, що є в дитини анемія, видаємо препарати, в нас в Україні зареєстровані, і пишемо курс, яким курсом то все має бути зроблено, і подальші рекомендації. Даємо рекомендації стосовно їжі, якщо знову ж взяти таки цю проблему. Дуже багато структура захворювань, так, ви цікавилися, що найбільше, які проблеми. Ну, в основному та сама структура захворювань, що в інших регіонах Львівської області, це проблеми опорно-рухового апарату, це проблеми шлунково-кишкового тракту і ті самі анемії. Персонал медичного автобуса складається з 2 лікарів-терапевтів та 4 стоматологів. Ось такий невеличкий штат упродовж дня ретельно проводить діагностику та лікування діток. Як зазначив директор благодійного фонду Ніколас Лейпер, ще однією гілкою клініки є пролайф-центри «За життя», а їх по Україні, до речі, 5 – у Тернополі, Севастополі, Кременці та 2 у Києві. Пане Ніколе, скажіть, оскільки клініка вже існує більше, ніж 21 рік, чи бачите ви помітні зміни або тенденції щодо покращення стану здоров'я населення? I would say yes, but what's interesting... Я б сказав так, але що цікаво... is that because of higher cooperation... Через те, що ми співпрацюємо... with the government... з місцевими... з владою. We are getting to more people that need us than we used to. Ми отримуємо більше дітей, які потребують нас. So on the one hand, overall in Ukraine, I think that the health of people has improved. Тому в цілому я все ж таки думаю, що здоров'я наших українців трошки покращилося. Скажіть, можливо, в планах є або збільшення кількості автобусів? Actually, we're pretty much status quo, meaning we're kind of surviving on what we have. Ми зараз виживаємо з тим, що маємо.
to be honest with you. Якщо чесно. We don't plan to buy more buses. Ми не плануємо купувати більше автобусів. We don't plan to hire a lot more people. Так само не плануємо більше людей наймати. Mainly what we continue to do is get the very best people we possibly can. Найбільше, що ми на чому акцентуємо, це ми найкраще хочемо людей в себе мати в персоналі. Уже другий рік поспіль з ініціативи нині народного депутата України Ірини Сех на Львівщині працює медична клініка на колесах. Завдяки програмі фонду «Дар життя» діти з малозабезпечених родин можуть отримувати безкоштовну медичну допомогу. Я думаю, що вперше, напевно, що в минулому році, у 2012 році, на Львівщину завітала клініка «Дар життя» на колесах. І саме в Буському, Радехівському і Бродівському районі ця клініка надавала допомогу найбільш незахищеним верствам населення і найбільш незахищеним, скажімо, сім'ям та дітям. Я дуже вдячна, що власне на Львівщині почала працювати такі жертовні люди. Не перебільшу, коли скажу, що такої допомоги вони б не отримали, очевидно, ніколи. Ми бачили сім'ї, багатодітні сім'ї, ми бачили малозабезпечені сім'ї, які вперше, напевно, що зверталися до стоматолога, які вперше отримали таку кваліфіковану, насправді, медичну допомогу. Я хочу сказати, що у Бродівському районі ми маємо зараз статистику, що обстежили і пролікували зубки, пролікували це, ми собі можемо уявити, що це щонайменше 20, щонайбільше 30, так, дітей отримало допомогу, близько 400 дітей. У Радехівському районі це близько 300 дітей. У Буському районі ми сьогодні вже в третій день, це вже більше, ніж 100 дітей. І нас чекає Кам'янка, де... Ірина Ігорівна подякувала медичним працівникам за їхню місію і побажала подальших успіхів, а також висловила сподівання, що лікарі клініки в майбутньому обстежуватимуть дітей у містах і селах Львівщини. Зрозуміло, що завдяки спонсорам та благодійникам діяльність цієї клініки пульсує уже 21 рік. А за цей час можна лише уявити, скільком людям вона принесла і ще принесе користь. That has provided most of the help over the years. За всі роки найбільше нам допомагає. That one is called Schwann Foundation. Фондація Schwann. And they actually originally were selling ice cream. Вони спочатку вони це продавці морозива. And the man who ran the company became like a billionaire. І людина, яка цим займалася, стала мільярдером. And he provided so much help over the years. І він всі роки нам дуже допомагав. But also there are lots of individuals in the states who give hundreds and even thousands of dollars every year. А також є люди, які самостійно просто тисячі і сотні доларів жертвують нашій організації. Not just a few, but a lot of them. Їх не декілька, їх багато. And we also get a lot of donations from Ukrainians themselves. Також українці нам допомагають, вони роблять добровільні внески. Even if they are from a poor family, they may put a few hryvnias in there. Навіть якщо вони з дуже бідної сім'ї, вони все одно декілька гривень кидають для того, щоб висловити свою подяку. Така організація медичної допомоги робить її доступною у сільській місцевості та дає можливість значно покращити якість профілактичних оглядів. Медична клініка на колесах сприяє виробленню санітарно-гігієнічних навичок, особливо у наймолодших пацієнтів, і формує свідомість батьків щодо здоров'я їх дітей.